Загалом з початку повномасштабного вторгнення слідчими служби безпеки було відкрито більше 7400 кримінальних проваджень, які пов'язані з колабораційною діяльністю і пособництвом державі-агресора. За цими кейсами у нас більше 1000 вироків. Також було відкрито понад 2800 кримінальних проваджень за 111 статтею, це державна зрада. Там маємо більше 500 судових вироків. І що стосується так званих коригувальників, це стаття про несанкціоноване поширення інформації про збройні сили. Там відкрито близько 500 кримінальних проваджень і 120 осіб за цими статтями вже отримали вироки. Якщо ми говоримо про цифри людей, які погодилися на обмін, то це загалом 500 засуджених, і з них 200 надали згоду, щоб бути присутніми на сайті. І додатково хочу підкреслити, що всі ці особи, вони засуджені за матеріалами Служби безпеки України, тобто це результат нашої щоденної кропіткої роботи із затримання зрадників, колаборантів, інформаторів і пособників ворогу.